так то з школи також діти можуть заходити, так? Наявність сховища у школі або поблизу на випадок повітряної тривоги – головна вимога для очного навчання. У селі Лужане за 14 кілометрів від Чернівців при школі раніше був тир. Нині це сховище для понад 500 дітей. І заклад, що вдруге від початку Великої війни, розпочне навчальний рік очно. Після перших днів війни через нашу школу прийшло біля 3000 біженців. Ну, у них хто був на ніч, на чого приїхав далі, хтось довше тримався, декотрі жили півроку у нас. У них було харчування тут безкоштовне, в нашій їдальні шкільні. Ну і вони жили. Потім, коли їх перевели, вже відкрили шелтер, ці всі матраси, ліжка, залишилися після них, ми їх спустили в тимчасове укриття для дітей. І дотепер використовуємо, як бачите, все для дітей, щоб дітям було зручно. Діти можуть сидіти, можуть лежати, як кому зручно. Тут в укритті достатньо місця як для учнів, так і працівників закладу. Є два виходи, приведена електрика та оновлена система вентиляції. Довели до пуття санвузли. У нас є окремо санвузли для вчителів, для хлопчиків і для дівчаток. Різні три кімнати санвузлів. Водопостачання, водовідведення, все працює. А ось тут поруч планується клас безпеки. Для його облаштування, щоправда, іще шукають необхідний інвентар та інформаційні матеріали. А от в одному із чернівецьких ліцеїв такий кабінет вже працює. Повезло, що ми змогли в одному з підсобних приміщень, скажімо так, складських приміщень, зразу ж тут, біля укриття, облаштувати клас безпеки, що є дуже сьогодні необхідним, я вважаю, в кожному навчальному закладі. 15-річний Андрій з Івано-Франківської області у цьому ліцеї навчається, проживає вже четвертий рік. За кожною повітряною тривою спускається до укриття, відвідує також клас безпеки. Ми спускаємося в укриття як під час, як і вночі, так і під час занять. Стан самого укриття на вищому рівні і мені тут дуже подобається. Тут є клас безпеки, іноді проводять деякі тут з нами заняття. Укриття здатне прихистити понад 500 дітей. Тут все обладнано для їхнього комфортного перебування. Є питна вода, контейнери для зберігання харчів, посуд, електрочайники тощо. У нас діти навчаються і проживають. Ну, відповідно, звичайно, до нормативних положень, актів. Це діти, які, з різних районів, далеко від даної Чернівецької області, або з інших областей. Наше укриття відноситься до найпростіших укриттів, то у нас, звичайно, витримані всі вимоги до нього. Це і два виходи, відповідно, два входи, це є і туалетні кімнати, це є і умивальник, все, що потрібно. Ну і, звичайно, не без зони активності, адже саме руханки та ігри сприяють зниженню як тривоги, так і страху. На облаштування укриттів Чернівецькій області виділили 25 мільйонів гривень. Гроші субвенції спрямували на будівництво, реконструкцію, ремонт захисних споруд у школах. І це дозволило більшості закладів з 1 вересня розпочати навчання офлайн. Область на сьогодні налічує порядка 860 укриттів в навчальних закладах. Наші навчальні заклади, 343 навчальні заклади, крім трьох, повністю забезпечені такими укриттями. Пропрацьовуємося за цей рік так само додатково ми змогли наростити базу укриттів, це більше 20. Облаштуємо 7 укриттів, це буде повна реконструкція і відновлення, це по різним ОТГ нашої області. І одне укриття в місті Чернівці. І що важливо, в таких укриттях школярі зможуть комфортно перебувати протягом тривалого часу. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».